Також російський солдат розповів своєму співрозмовникові, що нібито мають на шкребти 8 тисяч мобілізованих із Новосибірської області. І додав, що ті одиниці, які добровільно пішли воювати проти України, вже шкодують про своє рішення. У нас в відділенні три, в моєму відділенні три добровольця. Нас-то визвали, а вони-то самі сюди пошли. Говорять, да ну нахуй, що тепер? Да, понятне діло. А що, пожрати, яку дають? Да, ну раз в неділю видають на неділю продукти. Самі готуємо. Ну зараз хоча б краще стало. Поначалу її тоді сніг випав, сніг збирали, топили, щоб чай попити. І техніки ні хуя. Ну, взагалі ні хуя.